Мир вам, дорога церква, слава Ісусу Христу! Я дуже радий вітати всіх вас в Українській біблійній церкві. І я сподіваюся, що всі ви мали гарний тиждень, ви всі добре попрацювали, ви займалися своїми справами. А сьогодні ми залишили все, щоб прийти сюди і поклонитися живому Богу і Спасителю Ісусу Христу. І хочу сказати, це є дуже добра звичка, коли ми всі разом в недільний день приходимося і поклоняємося нашому Богу. І на цій неділі я почав читати Євангелія від Луки і звернув увагу на дуже цікаву таку деталь, про яку пише Лука. В самому початку, коли Ісус Христос тільки вийшов на служіння, Лука пише, що Він тільки прийняв хрещення у Іоанна Хрестителя, тільки він пішов у пустелю, щоб бути випробуваний. І от Лука пише дуже цікаву деталь. Він ще навіть не обрав учнів. І от Лука пише про нього цікаву деталь. 4 розділ, 16 вірш. «І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати». Дуже цікаво, що у Ісуса Христа була та сама звичка, як і у нас. В день суботній, зараз ми збираємося в неділю, він ішов в дім молитви, щоб побути з народом Божим. І от коли я читав, я задав собі питання, а для чого Ісусу Христу було ходити в зібрання? Подумайте, будь ласка, для чого Христос приходив в зібрання? Йому не треба було, скажімо, вчитися, тому що те, що там викладали, те, що там читали, він це написав, він все це знав. Йому не треба було, скажімо, якоїсь особливої молитви, тому що він в будь-який момент міг звернутися до Бога, і Бог міг почути його. Там не було його друзів в цьому домі молитви, тому що ми знаємо, якщо почитати далі, ці служителі, вони проганяли Ісуса Христа дуже часто з синагоги. Для чого він ходив в синагогу? І знаєте, я подумав, і я думаю, що Ісус Христос ішов туди, тому що там були живі люди. Там були люди, які потребували Бога. Там люди були, які шукали Бога. І я вірю, дорога церква, що сьогодні тут зібралися люди, які потребують Бога. Які шукають Бога. Які хочуть доторкнутися до Бога. І хоча ми знаємо, що Ісус Христос зараз на небесах, Він сидить праворуч від свого Отця, але я сподіваюся, що в Нього залишилась та сама звичка, як і колись. Щоб тоді, коли збираються діти Божі, Він серед них. І так каже слово, що якщо двоє чи троє, там і я серед вас. І ми віримо, що Дух Святий сьогодні серед нас. Тому давайте ми склонимося і попросимо, щоб Господь благословив наше зібрання. Щоб ми відчули цей дотик Божий. Щоб ми послухали, що Господь хоче сьогодні нас навчити, нам сказати. Щоб ми достойно вшанували Його святе ім'я. Давайте помолимося і попросимо Божого благословення. Дорогий наш Господь, сьогодні ми тут зібралися. Ми хочемо славити Тебе, Господь. Ми хочемо молитися до Тебе. Ми хочемо відчувати Тебе сьогодні, Господь. Цілий тиждень ми працювали, ми займалися якимись різними побутовими справами. Але сьогодні, Господь, ми хочемо заспокоїтись і почути Тебе, Господь. Ми хочемо відчути Твій дотик, Господь, в нашому житті. Тому просимо, благослови наше служіння. Благослови наші молитви. Почуй кожну нужду, яка звертається до Тебе, Господь. Ці пісні, які сьогодні співаємо ми разом, Господь, хай вони будуть приємні для Тебе. Слово, яке Ти будеш говорити, свідоцтво, яке ми будемо чути, Господь. Хай це все буде для слави Твоєї. Тому просимо, благослови нас, Господь. Амінь.